Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах. Суд задовольнив апеляцію сім'ї військового Руслана Савчука і залишив квартиру у їхній власності. Чому я повинна свої кошти, власні, які я зробила, комусь дарувати? Просто це би виявилося, що я буду бомжем, а хтось би на моїх грошах збагатів. Як живе у гірському присілку неподалік від одного з найвіддаленіших сіл Івано-Франківщини 73-річна Марія Джуряк? Як сказати, піду з коровами поговорю, покутаюся, з ким сіду, молитви прочитаю. У палаці Потоцьких у Івано-Франківську відкрили виставку виробів із сіна та соломки «Солом'яне Різдво». Ці роботи просто неможливо повторити. І в цьому є їхня властива цінність. Засідання Івано-Франківського апеляційного суду 19 грудня у справі про квартиру сім'ї військового Руслана Савчука, яку хоче відсудити підприємець Олександр Табахарнюк, суддя Василь Феденяк розпочав із повідомлення про те, що суд отримав документи від Івано-Франківської міської ради, які витребували минулого судового засідання. Зазначає про те, що декларація про готовність об'єкта до експлуатації управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Франківської області від 17.12.2014 року. Що стосується договору дольової участі, укладеної між Пірусом і Ільшанецькими, це є і акт передачі, це я вам прислав відео реєстрації права власності, реєстраційну справу з виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Після цього суддя оголосив судові дебати. Під час них адвокат сина військовослужбовця Руслана Савчука Дениса Володимир Круть сказав, що у діях Олександра Табахарнюка було кілька порушень. Ми знову ж таки просимо суд звернути увагу, що Табахарнюком було порушено строк позовної давності із тими звернення до суду з тими вимогами щодо повернення і витребування такої квартири. З усіх цих підстав вони дають стверджувати стороні апелянта, тобто нашій стороні, що відсутні будь-які праві підстави для витребування таких квартир у сім'ї Савчуків. Натомість Роман Савчук, адвокат підприємця Олександра Табахарнюка, якого не було на засіданні, заперечив, що строк позовної давності порушений. Табахарнюк дізнався про порушення свого права наприкінці 2021 року, тобто фактично позовна давність не пропущена, але як спростовуючи доводи сторін, ми говоримо про те, що десь фігурує дата 17-й рік, знову ж таки в нас це питання конкретної дати 17-й рік, а саме коли немає, а враховуючи те, що у нас був введений карантин, тобто фактично строки давності згідно перехідних і прикінцевих положень, їх перебіг був зупинений. Після обговорення у нарадчій кімнаті суддя Василь Феденяк зачитав рішення, згідно із яким суд залишив квартиру у власності сім'ї військового Руслана Савчука. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу представника Савчука Дениса Руслановича, адвоката Круця Володимира Мироновича та апеляційну скаргу Савчука Галину Михайловича задовольнити. Рішення Івано-Франківського міського суду від 2 серпня 2003 року скасувати. Зі слів судді, рішення апеляційного суду можна протягом 30 днів оскаржити у Верховному суді України. Денис Савчук розповів, що сподіватиметься на справедливе рішення в разі подання касації. Я розумію, що і для кого не секрет, принаймні на даний момент в Україні є багато таких шпарин в законі, але як на мене, суд є якраз для того, щоб ці шпарини присікати. Надіюся, як це було зроблено і сьогодні. Судова тяганина триває для сім'ї майже 2 роки, розповідає Галина Савчук. Жінка каже, сподівається, що Олександр Табахарнюк не подаватиме касацію. До всього готові. А як інакше? Ну ж куди ми на старість? Ми вже не заробимо. По-перше, чоловік на фронті, там з ногами в нього проблеми. Я теж вже не в такому віці, що могла би поїхати десь за кордон, заробити оп'ять. Але чому я повинна свої кошти, власні, які я зробила, комусь дарувати? Просто
це би виявилося, що я буду бомжем, а хтось би на моїх грошах збагатів. Нагадаю, Суспільне повідомляло про те, що сім'я придбала квартиру у 2019 році. У лютому 2022-го Савчуки отримали позов до суду про витребування майна. Його подав Олександр Табахарнюк. З його слів, він купив цю квартиру у 2016 році у забудовника Михайла Піруса, тож є первинним інвестором. 28 лютого 2022 року Руслан Савчук та його син пішли воювати. Його дружина з іншим сином півтора року брала участь у судових засіданнях. 2 серпня 2023 року Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити позовні вимоги Олександра Табахарнюка щодо витребування квартири у Савчуків. Савчуки подали апеляцію. Наталя Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ. Жителя Івано-Франківщини підозрюють в організації схеми переправлення ухилянтів за кордон. Така послуга коштувала 7,5 тисяч доларів. Його затримали поліцейські Чернівецької області. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України. Як йдеться у дописі, підозрюваний, ймовірно, обіцяв переправити призовників до Румунії стежками Закарпатської області поза межами офіційних пунктів пропуску. 17 грудня в селі Оршівці Чернівецької області правоохоронці затримали ймовірного організатора схеми з іншим чоловіком при спробі виїзду за межі області та зафіксували передачу 7,5 тисяч доларів. Жителя Івано-Франківщини затримали та повідомили йому про підозру за статтею Кримінального кодексу України про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Невдовзі чоловікові оберуть запобіжний захід, пишуть на фейсбук-сторінці Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України. Прабабка моя мала 105 років, рубля пенсії не мала, бо австрійська, польська влада, а як прийшла за радянську, перележала 4 держави і себе щасливо врахувала. І до останнього дня, доки людина робить рух, посадить гора для себе, здоїть корову для себе, то це є смерть життя. Я не розумію, сів і сидять, і він чекає, доки з неба впаде. Каже, баба у грибе пішла, ну та я що, у ліжнього на п'ятіші візую, та так. Приблизно за 15 кілометрів від одного з найвіддаленіших сіл Івано-Франківщини Голошина у присілку Гостівець живе Марія Джуряк. А продукти, ви знаєте, то стара баба. Город посаділа, дві корові доїд, щиробу купу роботей, та й для себе ще другим можу дати. А лікарства, якісь ліки? А я без ліків жую, траві на літо на полю, та й то мені буде. Я взагалі, ви знаєте, що я такий давній чоловік, який прижив. Я читаю, ще й багато читаю. Я ще й книжки читаю, газети, а що сама буду робити? Укуталася стайні, хата, та і що? Ну, пішла би до дітей. Є діти в мене, як от. Але сідати їм на шию, що тепер не там стала баба, не там сіла, не то зробила. Я що хочу, зварю, та й що хочу, собі покладу. Як я ще не ляжу, я не хочу від них бути завісима, мені добре так. Вони з мене сміються, бабі дві корові, та то тепер в літі було 4. Коровів треба, бабі козе треба, бабі поросєті, чи тепер купила, то внук був шокований. Баба, на що вам поросєті? То тобі не треба, мені всього треба. Марія Джуряк ще тримає худобу. Найди сюди, малютка. У мене ще 6 сотих 8, там города було оброблено. Кажуть, бабо, на що тобі города? Мені добре моя барабулька, мій бурачок, моя морква, моя цибулька. У мене є телевізор на горі, є світло, бо у якоті є телевізор. Але я така мені косердечна, що коли почалася ця широкомасштабна війна, я його виключила і дала собі слово, що як стане мер, об'яв'є мені, що мер, тоді я включу і подіюся, що аби я дивилася, чи там як убивають, то це не для мене. Буває 2-3 дні і тиждень людей не вижу, але то добре. Я вже тепер, у мене є на Буковинській стороні моя подруга, можна сказати, моя ровесниця. У нас же є за 20 кілометрів нема живої душі, вона наверху одна єдина.
Федора, може, то ще і десь колись у інтернеті згадували. Вона має дві корові, телесу, троє телят, 10 говяче коня. І вона каже мені, добре, я собі ж Богом. Я прибігла, як сказати, піду з коровами поговорю, покутаюся, з тим сіду, молитви прочитаю, маю Біблію, маю молотослов прочитаю, і з тим якісь заботи є в коле здоров'ї. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина. І кожній людині, дитині приємна до рук, бо воно не колиться, воно м'яке. Природа дає нам оце життя. Життя через стебло, через сіно, через, як кажуть, і висохле стебло, воно має теж свою функцію. Мисткиня Ольга Мельник показує фігуру коня з вертепу «Солом'яне різдво», який від сьогодні експонують у Палаці Потоцьких в Івано-Франківську. Він налічує 14 фігур – Діви Марія, Йосифа, трьох царів, ангела, ясел з маленьким Ісусом, а також звірів та зірку. Завишки вони від 40 см до 4 метрів і важать від 3 до 70 кілограмів. Жінка розповідає, що над вертепом працювала її учениця Наталія Гудз та директорка надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко. Мене, знаєте, захоплює монументальність цієї роботи, бо наскільки вона цікава тим, що взяли вони до рук сіно, звичайне сіно, яке ставили в традиції під стіл, вони вирішили зробити зовсім інший напрям, вже скерований на біблейну культуру християнського мистецтва, і створили оцю дивну шопку різних, як кажуть, образів, які усимволізовують оцей прихід Христа Спасителя в християнській культурі. Організаторка виставки Ольга Гузік розповіла, що це найбільший за розмірами вертеп на Прикарпатті. На його створення надвірнянські вчителі та митці витратили понад 400 кілограмів сіна, 20 кілограмів соломи і 2 50-метрові мотки ниток. Започаткували його у 2019 році, каже Ольга Гузік. Пані Жанна розповідала, що ідея створення цього вертепу була, що Ісус в всіх колядках співається, прославляється, що маленький Ісусик родився в яслах на сіні. І виникла така ідея створити ось такий вертеп. Все розпочиналося з дуже маленьких фігурок, самої Марії, Ісусика. І з кожним роком це все збільшувалося кількість фігур. Ви бачите, вони досить є і кумедними, і складними, і важкими. На виставці також представили 9 ікон із соломи мисткині Галини Різничук. Вона розповіла, що за 13 років роботи у техніці аплікація соломкою виготовила понад сотню ікон. На створення однієї роботи, з її слів, потрібно щонайменше місяць та пів снопа сіна. Може, складається в перше враження, що це я наклала соломку, а зверху малювала. Ні, це зовсім не так. Це по контурних основах я на око, наугад. Бо я не маю художньої освіти, я не вивчала ні кольорознавство, ні анатомію. Я просто так, як мені підказувало моє відчуття внутрішнє. Ікони соломки унікальні тим, каже мистецтвознавець Михайло Дейнега, що їх неможливо повторити. Ці ікони із соломки – це, направду, я принаймні знаю трьох людей в Україні, котрі працюють, може і більше є сьогодні вже, так? Але це було відродження усього давнього ремесла. Ці роботи просто неможливо повторити. І в цьому є їхня властива цінність, тому що це є душа митця, котрий творить разом із матеріалом. Відвідувачка виставки Анна Масляк дізналась про експозицію із соцмереж. Такі роботи, каже, дарують різдвяний настрій. Завжди такі речі надихають. Я сама створювала шопки на парафії Царя Христа 6 років поспіль. Тому мене цікавить цей весь процес, хто як робить. Зі слів організаторки виставки Ольги Гузік, експонуватимуть її до 22 січня. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.